Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Новини в марафоні їх готують для вас команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю! 4 станції радіо електронної боротьби напередодні наші сили оборони знищили на південному напрямку. Нині на цій ділянці фронту росіяни намагаються повернутися на втрачені від вибуху Каховської дамби позиції та побудувати нову лінію оборони. Про це заявила керівниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Паралельно росіяни посилюють обстріли житлових кварталів Херсонщини. Якщо декілька днів тому через певний снарядний голод, який ми їм забезпечили знищенням польових складів з боєприпасами, вони привели свої обстріли за добу до показчика 60, зараз поступово піднімаються до 70+. І це означає, що певну ротацію вони провели, певну логістику підтягнули. ЗСУ досягли успіхів у контрнаступі на заході Запорізької області та просунулися вперед навколо Бахмута. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. До всього, на Запорізькому напрямку росіян не вистачає резервів для підтримки оборони. Про це заявляв колишній командувач 58-ї загальновійськової армії Росії Іван Попов. Він напередодні свого відсторонення доніс начальнику ворожого генштабу Валерію Герасимову дані про високі втрати Росії на Запорізькому напрямку, за що його і звільнили. За словами аналітиків, такі дії вищого керівництва РФ можуть тимчасово підірвати стабільність російського командування та контролю в цих районах, тим самим погіршити бойовий дух росіян, який і так на низькому рівні. Одна людина постраждала внаслідок російської атаки дронами «Камікадзе» по Дніпропетровщині. Цієї ночі ворог скерував на область безпілотники, збили 6 шахедів, однак є влучання. У Кривому Розі пошкоджене комунальне підприємство. На його території знищена одна адмінбудівля, ще 3 понівечені. Потрощило і спецтехніку. Також зачепило транспортне підприємство та 2 двоповерхові житлові будинки. Посилення північних рубежів – одне з основних завдань, бо ворог там хоче принишк, але підступно та постійно обстрілює прикордоння, особливо Сумщину. Тож інженерні війська будують іще міцніші оборонні рубежі. Сапери мінують. Прийшло підкріплення для протиповітряної оборони, кілька додаткових вогневих груп. Як зміцнюють позиції на Сумщині – наступний матеріал. Ці бійці несуть службу на самісінькому кордоні. За лічені кілометри ворог, тож пильнують і вдень, і вночі. На першій лінії оборони стоїмо. Перед нами нікого немає, тому ми перші, хто будемо його зустрічати. І бачать його, і чують. Їздить їхня техніка, їздить їхня артилерія. Десь вони переїжджають, десь вони роблять якісь свої маневри. Та ворог не просто брязкає зброєю, а постійно обстрілює і військових, і цивільних. Пускає в хід артилерію, міномети, авіацію. Щодня часто прилітає, активно йде. Можна сказати, що Суми є частиною фронту, наш кордон, тому що кожного дня прилітає. Та бійці мають чим відповідати і знають, як діяти. Пройшли вже найгарячіші точки цієї війни. Вадим 6 років на фронті, тож підготував багатьох. Найважчий період був підготувати хлопців, які були не готові до повномасштабного вторгнення. Хлопці були у мене зі мною в Бахмуті, дуже добре себе показали. Справилися зі своєю задачею на 100%, показали себе, показали, що вони можуть зробити для своєї держави. Влітку бути насторожі непросто, річки пересихають, зелені багато, а це загроза диверсантів. Дуже важко зараз через те, що багато зелені, але хлопці стоять, несуть варту. Посилити північні рубежі, а значить і Сумщину, нещодавній наказ президента. Як все проходить та чого бійцям бракує, інспектував командувач об'єднаних сил генерал-лейтенант Наєв. Перевірив, як інженерні війська будують оборону. Загальна глибина до 4 метрів, біля 4 метрів. Тому спокійно буде витримувати снаряди. І град буде витримувати. І як мінуються території? У зоні нашої відповідальності було покладено близько 2 мільйонів мін. Безпосередньо наш підрозділ замінував десь близько 100 000 мін.
Якщо окупанти спробують посунути, пройти їм не вдасться, каже командувач. І натякає, серед російських військових сьогодні є ті, хто вже співпрацює з армією. А тому наші війська знають про ворога все. Де він знаходиться, у якій кількості, що у нього на озброєнні, навіть у що він вдягнутий та чим харчується. Я хочу запевнити кожного, що Збройні сили України на Сумщині роблять все для того, щоб зміцнити свої оборонні спроможності. І мотивації в наших бійців більш ніж достатньо. Ми на своїй землі, ми в себе вдома. Нам би зброю, а воювати ми так вміємо. Якщо ворог посуне, то це буде остання його дія. Його житті. Оксана Михайлова, Факти ICTV. Єдині новини. Свою традиційну тактику «їх там нєт» вкотре використав Путін, коментуючи повідомлення про те, що він зустрічався з Пригожиним та його вагнерівцями одразу після так званого заколоту. Зустрічі кремлівський диктатор не заперечував, водночас заявив, що ПВК «Вагнер» не існує. Мовляв, у Росії немає закону про ПВК, а значить, група є, але юридично не існує. При цьому нещодавно Путін публічно оголосив, що угруповання «Вагнер» було повністю фінансоване з державного бюджету Росії та за рік отримало понад 86 мільярдів рублів. Це більше мільярда доларів. Що ж до зустрічі з вагнерівцями у Кремлі, Путін каже, що на ній були присутні 35 осіб. Там він начебто дав оцінку діям вагнерівців на війні та під час заколоту і запропонував декілька варіантів працевлаштування. Вінниця сьогодні згадує масовану терористичну атаку росіян. Рівно рік тому ракетами «Калібр» окупанти вдарили по центру міста, влучили в будинок побуту, в якому були офіси та медична клініка, і в будинок офіцерів, який слугував за концертну залу. Тоді загинуло 29 людей, серед них троє дітей. Сотні вінничан були поранені, а вибухова хвиля зруйнувала до півсотні багатоповерхівок і позносила дахи на будинках. Місто досі оговтується від того страшного удару. З подробицями Людмила Цимбалюк. Річна Ліза загинула на очах у мами. Рік тому російські калібри впали у центрі Вінниці. Ірина з дочкою поверталася від логопеда. Страшна вибухова хвиля миттєво вбила дитину. Сама Ірина зазнала багато травм. 7 місяців була на реабілітації. В неї досі віднімає руку та ногу. Через рік після того страшного дня вона вперше прийшла на місце трагедії разом з родинами загиблих висадити парк пам'яті. Коли ти живеш весь рік віддалено від цього місця, ще більш-менш якось нормально. Коли сюди приходиш, це вже просто неможливо. Морально дуже важко тут знаходитися. Хто втратив своїх близьких, дітей, рідних. Всі українці повинні пам'ятати і нагадувати всім, за що ми покладаємо свою кров. На пам'ять про друга Володимира Даценка садить дерево і Денис Климов. Того дня він разом з товаришем привели знайомого у клініку «Нейромед». Денис дивом вижив, а от доброволець Володимир Борода загинув в епіцентрі вибуху. Денису про ті ракети досі нагадують травми, які зазнав. Руки, ноги на місці, а так відновлююсь потрошки. Та, до сих пір достають уламки, щось недавно доставало кусок скла з руки. Ну, слух обіцяли відновитися. Не відновився, перепонки також їх немає. Разом з 4-річною Лізою та Володимиром Даценком в результаті російського ракетного терору загинуло ще 27 людей. І саме в пам'ять про них, мирних, простих людей, висадили сад Сакур. Ми дуже хотіли, щоб щось чи міняло кольор листя саме в цей день, чи що. А обрали саме Сакури, адже вони ближче до червня розцвітають. Тобто дана площадь буде оживати і дійсно і вона буде згасати ближче до дня трагедії. Дерево для своєї вбитої Росією мами вибрав і 7-річний Матвій. Тепер він круглий сирота під опікою дідуся та бабусі. Їм тяжко згадувати, як шукали свою Тетяну. Вона була менеджером в медичному центрі, який щак знищила ракета рашистів. Не знайшли, аж після 6 вечора ми шукали цілий день і по лікарнях, і кругом. Тільки вечором нам сказали, що знайшли по прикрасах дівчат і останки одягу. Майже 200 вінничан у той день звернулися по медичну допомогу. Цивільні та військові постраждали у будинку офіцерів, який слугував концертною залою, у будинку побуту та у житлових будинках. У багатьох оселях досі ремонти. От, бачите, оце ж
будемо красти, те ще будемо робити. Досі подають на компенсацію і містяни. В цілому було пошкоджено 49 багатоповерхових будівель, багато об'єктів соціальної інфраструктури, дитячий садочок, молодша школа, будинок побуту, наш РАКС. Саме от завдяки згуртованості територіальної громади буквально в той же день почалися роботи по тому, щоб навести порядок. Як рано у центрі Вінниці, досі височіє будинок побуту та будинок офіцерів. Будівлі обіцяють відновити, але родина загиблих чекає справедливості і покарання для російських окупантів. СБУ повідомила про нову підозру колишньому командувачу Чорноморського флоту Росії Ігорю Осіпову, який організовував масовану повітряну атаку по Вінниці 14 липня 2022 року. А нещодавно, уже в самій Росії, невідомий розстріляв командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького, який і давав наказ на ракетний терор українців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, «Факти СІТІВІ», «Єдині новини». Паралелі історії про британську колонізацію Ірландії. Мова про виставу «Переклади», яку поставили в Національному театрі імені Лесі Українки. Вона про захист рідної мови, боротьбу за власну ідентичність і колаборантство із ворогом. Театр Лесі Українки запросили із спецпоказами на головний театральний майданчик Ірландії – театр Еббі у Дубліні. Виставу там зіграли 7 разів. Її побачили майже 2000 глядачів, і щоразу серед них були українці. Більше Даніїл Самсонов. Ми мусимо вивчити ці нові назви. Ми мусимо зробити їх нашими. Це довбана військова операція. Сюжет вистави «Переклади» майже 200 років. Історія про маленьке ірландське село, яке дивом змогло зберегти власну мову, постає перед британською колонізацією. Під виглядом перейменування назв на карті з ірландської на англійську відбувається справжня воєнна операція. Якщо це не дасть результату, за 48 годин ми почнемо серію виселень і зрівняємо з землею кожне житло у наступних дворах. Цю виставу про далеку Ірландію, але водночас про сучасну Україну поставили у Національному театрі імені Лесі Українки під час повномасштабної війни. Для сучасних ірландців твір «Переклади» драматурга Брайана Фріла все одно, що для нас лісова пісня Лесі Українки. Тож, коли світлини цієї афіші у Києві випадково потрапили до головного театру Ірландії Еббі, наші актори одразу отримали запрошення на спецпокази у Дубліні. Історія повторюється. Що, в принципі, будь-яка постколоніальна країна має схожі ознаки історії. І, на жаль, це дуже велика трагедія для сучасності, що в 23-му році 2000-х років таке можливо і таке досі існує. На батьківщині вистави в Ірландії тамтешні актори та глядачі були вражені, як український театр зміг прожити чужу історію ніби свою. Та все просто, кажуть актори, Україна нині сама виборює свою ідентичність. Не одна людина, не один ірландець сказав, що вони грали цю виставу про їх історію, про те, що відбулося. А ми граємо зараз. От вони постійно казали «present, present», ми граємо зараз, ми зараз це відчуваємо, ми зараз це переживаємо. І ми тут ірландцям показуємо ірландське і кажемо, в яку сторону йти і що треба робити. Вони забули, що таке війна, вони забули, що таке боротьба. За 3 дні виставу показали у Дубліні аж 7 разів і завжди з аншлагом. Щоразу у залі серед публіки були українці, які знайшли прихисток Ірландії. Кожному актору дуже дякую. Як і від ірландців, так і від українців підтримка була неймовірна. Всі вони прийшли в вишиванках, всі вони плакали в кінці, дарували море квітів і дуже вдячили за те, що ми отримали таку можливість. Українські театрали також взяли участь у зустрічах з культурною елітою Ірландії, аби нагадати, в Україні триває війна. Постановнику вистави та очільнику театру імені Лесі Українки навіть випала нагода зустрітися із президентом Ірландії. Я дякував за те, що Ірландія дала прихисток майже 80 тисяч українців наразі. Там, в Ірландії, ми подякували за підтримку.
Він уважно вислухав, приклав руку до серця, якщо ви бачите. Цими спецпоказами актори нагадали ірландцям, що їхня трагічна історія повторюється у 21 столітті вже з українцями. Та своєю боротьбою ми робимо усе, аби не дати ворогу знищити нашу мову, культуру та країну загалом. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факт ICTV, єдині новини. На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин. Марафон триває.